Дорожники і техніка працюють на всій протяжності траси Дніпро-Павлоград. Там триває масштабний капітальний ремонт. Підрядники оновлюють мости, реконструюють дорожнє покриття, ремонтують віадуки та розв'язки. Зараз у нас роботи тривають на всіх ділянках траси. Вони вже, можна сказати, виходять на фінішний етап. Тобто у нас залишилася на деяких ділянках укладка верхнього шару асфальтобетону, нанесення дорожньої розмітки, встановлення знаків, а також штучні споруди. Активна ділянка у нас – це 63 кілометри 300 метрів від межі міста Дніпра до границі міста Павлоград. На під'їзді до Павлограда розширюють проїжджу частину. Це одна з найскладніших та найвідповідальніших ділянок протяжністю 1,5 кілометра. Замість двох там буде 4 смуги руху в обидві сторони. Для цього перенесуть газопровід. Зараз рух транспорту там ускладнений, проте водії радіють оновленню траси. Перед Павлоградом вже тільки одна там пробка, там мост робиться. А так взагалі прекрасно їхати, комфортно, хорошо. Ну, звісно, можна потерпіти, якщо потім вже будемо їздити взагалі з комфортом. Дуже приємно, звісно, здорово, коли їдеш. Ще б, якщо б всі громадяни були сознательні, згідно ПДД, соблюдали скоростний режим. А в принципі, дорога замечательна. У службі автомобільних доріг кажуть, ця магістраль – важлива транспортна артерія на мапі Дніпропетровщини. Траса витримуватиме великі навантаження і матиме великий термін експлуатації. Відремонтована дорога буде із 30-сантиметровим покриттям. Але модернізація не обмежується укладанням нового асфальту. Приводять до ладу і 19 мостів. Замінюють там деформаційні шви, укріплюють, наносять гідроізоляцію. Ремонт траси Стрій і Зварине, траси М-30, дороги єдності проводимо в рамках програми президента України «Велике будівництво». Це буде найдовша дорога нашої країни – майже 1400 кілометрів. Довжина павлоградської траси – 63 кілометри.